коли душа проходить переплавку, вона переживає сильний біль. Горить вогонь, і від самого початку згорає все. Образи, гордість, гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого й не знали навіть ми самі, що так ретельно й довго маскували. Виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, щоб чистими всім серцями були, хоч і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна. Комусь хвороба, наче темна ніч. Комусь в лице проблеми віють грізно, комусь від втрати у душі горить. Буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті. Комусь Господь дає, як піч, багатство, щоб показати, що в душі на дні, щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині. Чи будемо ми поістині багаті багатством вічним, тим, що у Христі? Порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми в душі давно ховали, щоб вийшло все, чого не знали ми. Для когось переплавка – це є тиша. Коли здається, навіть Бог мовчить. Коли здається, що Господь залишив. Коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка. Та результат у кожного один. Цей результат – це змінений характер, щоб в нас відображався Божий Син. І щоб це не було, це дуже тяжко. Коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць. Господь нас плавить, чистить у вогні. Та є у Бога, кожному з нас місце, у себе на святковому столі. Просімо Бога сили не здаватись. В вогні згорить лиш те, що зайвим є, згорить. В огні від пут ми будемо звільнятись від того, що додолу нас гнітить. Усе пройде, і ми його прославимо за те, що він в огні нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережити, щоб його образ нам відобразити. Амінь.